Мукачеві продовжує працювати скандально відома охоронна фірма «Форд», яку прозвали приватною армією нардепа. Нагадаємо, нещодавно з'явився наказ про повне анулювання ліцензії на надання послуг з охорони власності та громадян у вищесказаної організації. Під виглядом надання охоронних послуг триває дерибан бюджетних коштів. Тобто коштує в районі десь около 10 тисяч установка буде. Далі, коли вже вам установлять, значить, ви заключаєте з нами договір і абонплата у місяць. Фірма, яка тривалий час викачує кошти з міського бюджету, продовжує це робити і надалі. За шалені гроші «Форд» надає послуги з охорони для виконавчого комітету, управління освіти, культури, водоканалу та інших об'єктів. Йдеться про мільйонні суми з коштів платників податків. Під виглядом надання послуг з охорони йде дерибан бюджетних коштів. Ця охоронна компанія зараз у Мукачеві охороняє все, що треба і що не треба. До прикладу, у мережі днями оприлюднили запит, що стосується лікарні Святого Мартина. Ця установа витягла з бюджету міста майже 2 мільйони гривень за 2021-2022 роки, 800 тисяч гривень за 2021 і 1,1 мільйона за 2022 рік. Замість підвищення зарплати медикам та покращення умов у лікарні, ці кошти йдуть на фінансування приватної фірми. Лікарня платить 2 мільйони гривень в рік на фіктивну, звичайно, схему, яка називається охоронні послуги, при тому, що лікарям не піднімають зарплату, нові медичні кабінети не придбають, нові обладнання для мукачевців не придбають. Охоронна фірма упродовж свого існування надає і надавала послуги для виконавчого комітету Мукачевської міської ради, відділу культури Мукачевської міської ради, управління освіти, молоді та спорту. Охороняє ММКП «Мукачів-водоканал», лікарню, школи, садочки та чимало інших об'єктів, куди списуються насправді мільйони бюджетних коштів. Це неможливо в двох словах описати, куди. Всюди, куди тільки можна. Від центральних органів влади до місцевих органів влади і до всіх, де ця фірма приймала участь в так названих тендерах. Надання послуг цією фірмою несе мільйонні втрати із бюджету міста. Зрозуміло, що да, буде довго, да, будемо тягнути, але часть награбованого потрібно буде повернути мукачевцям, потрібно буде повернути закарпатцям, потрібно буде повернути в бюджет. І це питання зараз тільки починається.